Дата встречи лидеров нормандской четверки пока не согласована. Об этом после встречи квартета на уровне заместителей министров иностранных дел заявил представитель Украины Вадим Пристайко. Дипломаты сегодня провели переговоры в Берлине. Они обсудили выполнение минских договоренностей и подготовку к встрече лидеров четверки. О необходимости провести переговоры на высшем уровне в последнее время заявляла и Украина, и Германия, и Франция. Сьогодні було підтверджено, що французька сторона дуже цікавна проведення цієї зустрічі. Німецька сторона залишається так само, як вона була активна. Ми, я так розумію, що президент готовий зустрітися фактично, коли буде можливість. Залишається одна невеличка деталь Російської Федерації, коли президент Путін буде готовий сісти за стіл переговорів в рамках Нормандійської четвірки.